вашій увазі Сімон Погода. 5 серпня в середу така погода очікується в столицях європейських держав. Хмарно з проясненнями в Берліні, Москві, в Парижі, Римі, Барселоні ясний день. У Відні пройде дощ. На популярних європейських курортах Греції, Туреччині малохмарно плюс 38. В Арабських Еміратах, Єгипті сонце плюс 39. 5 серпня в середу повсюди в Україні без опадів та переважно сонячно. В середу в західних областях України і в Закарпатті, незважаючи на ясний ранок, в день та ввечері погода буде хмарною, без опадів плюс 28. У північних областях від 14 вночі до 29 в день. В день на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятись. У південних областях плюс 29, плюс 31. Весь день утримається ясна погода. У східних областях плюс 15 вночі, 30 в день. Ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. У центральних областях плюс 29, день обіцяє бути ясним. 5 серпня увесь день у Києві триматиметься ясна погода, без опадів столиці України, 15 градусів вночі, плюс 29 в день. Центр краси «Континент». Єдиний в Харкові концептуальний салон світового бренду «Дермалоджика». Унікальні професійні процедури і огляд мікрозон. Експертний аналіз шкіри. У скінбарі ви можете протестувати косметику в будь-який момент. Записуйтесь за телефоном 7 580 580. 5 серпня увесь день у Харкові небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Вночі 15, вдень 28, вітер північно-східний слабкий. В Харківській області в середу без опадів малохмарно від 13 до 29 градусів. Наші пращури помітили, що серпневі роси до чудової погоди. За місячним календарем чистий, світлий, спокійний день. Прийшов час відпочинку від напружених і активних дій. Служебне завзяття залиште осторонь. Ключові ділові рішення нехай чекають до завтра. Сприятливо зайнятись генеральним прибиранням на робочому місці і вдома. Показані фізичні вправи, що сприяють гармонії, тренуванню рівноваги. Корисні оздоровчі заходи. Сімон Погода бажає вам сприятливих прогнозів і тільки добрих новин.